Владислав Селізньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України 14-17 роки. Так, 17 роки. Пане Владислав, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітання вам, слава Україні! Героям слава! Ну, ось ми підняли з Олексієм щойно тему «Майдан-3», оця спецоперація, значить, пропаганда, яка триває з боку Російської Федерації. Як убезпечити себе від цього? От навіть я інколи, знаєте, пане Владиславе, читаю якийсь телеграм-канал або там де якийсь перепост і розумію, що це брехня. Але все одно якось я так, знаєте, трохи напружуюся, потім думаю, та ну що ж ти, це ж фактично фейк. Як реагувати? Як от розпізнати людям, які не дотичні, можливо, там до військової справи? Як розпізнати, де правда, де брехня? Мені здається, що всі ми отримали щеплення від російської брехні ще тоді, 10 років тому назад, у буремному лютому 2014 року. Адже ми всі пам'ятаємо заяви президента Путіна, мовляв, зелені чоловічки жодного відношення до Російської Федерації немає, що російських військ в Криму та Севастополі немає, що зброю можна купити в будь-якому військторзі. І така собі інша маячня, яка ширилася інформаційним простором, і вона ширилася не випадково, адже ворог тоді реалізовував концепцію гібридної агресії, яку свого часу працював нинішній начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал армії Герасимов. І, в принципі, і донині та сама гібридна ворожа агресія триває, яка включає в себе, окрім інформаційної складової, військової складову економічну, суспільно-політичні певні процеси так само намагається роздмухувати. Деструктивний саме всередині нашої країни ворожа армія, ворожі спецслужби. І мені здається, що всі ми маємо вже отримати те саме щеплення, щоб не сприймати ті самі негативні наративи. Адже очевидно для всіх нас, що ворог у нас один. Ворог прагне знищити Україну як державу українців, як спільноту народів світу. І тут ми маємо гуртуватися, об'єднуватися заради нашої спільної мети, нашої перемоги. Бо якщо ми програємо, нас не буде, країни не буде. І до того ж, варто згадати події історичної давнини. Здається, що Україна свого часу через такий буремний процес проходила. Тоді ми програли. І я щиро бажаю всім нам цього разу не програти, бо ми втратимо. Втратимо себе назавжди або набагато-набагато десятків років вперед. І тут що робити? Ну, по-перше, дуже критично сприймати будь-які джерела інформації, особливо анонімні. Досліджувати інформацію, отримувати інформацію з різних верифікованих джерел. Ну і бути свідомим того, що ще раз. Лише наше гуртування, лише наше об'єднання спроможне захистити нас від ворожої агресії. Те, що московити вороги за визначенням, які не мають жодних інших планів, ніж нищення України та українців, це має стати тим самим підґрунтям заради нашого об'єднання. Почули, з цим розібралися. Дякую, що прокоментували. Як ви, давайте тепер до справ війни. Як ви загалом, пане Владиславе, оцінюєте зараз ситуацію на фронті? Який напрямок ви вважаєте, скажімо так, найгарячішим? І як би прокоментували заяви Зеленського про наступ у найближчим часом? Не найближчим часом, ну ось весна-літо. Ну, по-перше, я не поділяю панічні настрійки, мовляв, на фронті все пропало і біда те рівня надзвичайно кризової ситуації. Хоча, насправді, буремні бої, які відбуваються на різних ділянках фронту, не лише на Авдіївському напрямку, який постійно інформаційно нас підсвічується, а й на інших ділянках фронту, зокрема на Куп'янсько-Ліманському, південніше від Мар'їнки, в районі Роботіно тривають бойові сутички. Ну, знову ж таки, на лівому березі Дніпра раз за разом ворог намагається атакувати наших воїнів, що тримають три плацдарми. Але тим не менш. Війна триває, і ключовий фактор, який визначає динаміку та ефективність бойових дій, він є фактором ресурсів. Якщо нам критично бракує артилерійських ресурсів, то відповідно ворог має перевагу на полі бою. Якщо ми не маємо достатньої кількості систем протиповітряної оборони, то ж ворожа авіація повально панує в повітряному просторі на різних ділянках фронту. Хоча, знову ж таки, останні 10 діб принесли нам добрі новини. За ці дні ми знищили щонайменше 10 ворожих літаків. У першу чергу, йдеться про бомбардувальники, штурмовики, але і так само ми знищили ворожі А-50, і то є добра новина. Ми маємо розуміти, що перспектива утримання наших рубежів та позицій, а очевидно, що зараз українське військо де-факто перебуває в стратегічній обороні, напряму залежить від ресурсних можливостей. Звідки ті ресурси ми можемо взяти?
або від підприємств українського оборонно-промислового комплексу, або в рамках нашої взаємодії з західними партнерами. Тут є певні проблеми. З одного боку, ми часто густо чуємо такі обнадійливі заяви від наших, зокрема, європейських друзів. Але ж я залишаюсь скептиком, і я не вірю в обнадійливі заяви, але ж вірю в практичні кроки, пов'язані з поставками того самого озброєння, боєприпасів до того озброєння. І не треба розповідати на широкий загал, що завтра чи післязавтра прийде наступна партія боєприпасів. По темпу введення артилерійського вогню, по інтенсивності задіяння українських сил оборони різних військових дивизій, ми можемо робити висновки. Чи маємо ми ресурси для проведення тих чи інших бойових дій? Чи нам тих ресурсів бракує? Ми змушені зариватися чим глибше в землю для того, щоб в такий спосіб, за допомогою інженерної фортифікації, ну, по-перше, берегти життя та здоров'я наших воїнів, ну, а по-друге, максимально сповільнювати рух ворожої армії. Як ви думаєте, от з приводу літаків, от у нас і пані Гуменюк сьогодні була в ефірі зранку, і вона говорила про те, що рідше застосовують їх російські окупанти, і пан Ігнат про це говорив. Як ви вважаєте, от оця ось обережність росіян після того, як вони там втратять щось, як довго вона може тривати? Я думаю, що варто все ж таки деталізувати і заяву пані Гуменюк, і полковника Юрія Ігната. Справа в тому, що Ігнат говорить про зменшення застосування ворожої авіації саме в контексті тих самих літаючих радарів А-50. Звісно, що зараз триває службова перевірка. Як так сталося, що росіяни за півтора місяці втратили два дуже серйозних і таких важливих елемента своєї повітряної розвідки, як літаки А-50. А що стосується застосування ворогом штурмової та бомбардувальної авіації, змін не відбулося. Інтенсивність нанесення ударів, зокрема ракетами та керованими авіаційними бомбами, просто вражає. Понад сотню на добу, саме така кількість прильотів відбувається саме з використанням ворожої авіації, так само керованих авіаційних бомб. Тому не варто тут говорити про зменшення ворожих авіаційних атак, навіть незважаючи на те, що ворог зазнав за минулі 10 діб, що на менше 9 втрат такого типу літаків. Це без урахування А-50-го. Тому тут важливо чітко комунікувати, де стало менше за задіяння ворожої авіації, а де рівень і та інтенсивність застосування тієї авіації не змінилось. Пане Владиславе, якщо говорити про Крим, минулий тиждень і наше військово-політичне керівництво чимало говорило про це, і Кримський міст згадували, і наші західні партнери теж неодноразово згадують про Крим, і, зокрема, пишуть про те, що Путін зараз дуже вразливий у Криму. Це, зокрема, сказав колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Він каже, через це у України дуже є великі можливості, власне, на території Криму. Що мається на увазі, от коли кажуть, Путін дуже вразливий у Криму, півострів незахищений, там немає певного накопичення військ? Чи що мають на увазі західні політики? Після того, як минулого року у вересні місяці не сталося та усіма нами очікувана подія, ранкова кава на набережні Ялти. Я досить обережно сприймаю будь-які заяви, мовляв, ось-ось, і ми повернемо контроль над Кримом та Севастополем, Путін в Криму вразливий, російська армія не спроможна там чинити спротив. Адже це не зовсім відповідає дійсності. Чому не відповідає дійсності? Тому що станом на зараз українська армія не має ресурсів для того, щоб в першу чергу зруйнувати Керченський міст, а для того потрібні абсолютно очевидні компоненти. Ракети типу Таурус, Скальп, сам чи Шторм Шедоу, потрібні атакамси, потрібні винищувачі F-16 для того, щоб перекривати дії українського війська як на Суходолі, так і на акваторії Чорного та Азовського морів. Звісно, що потрібна потужна бронетехніка. Всього того нам серйозно бракує, коли ми це отримаємо від наших західних партнерів, достеменно невідомо. Хоча, знову ж таки, алгоритм дій українського війська неодноразово озвучував перспективний. Озвучив генерал Буданов і американський генерал Бен Ходжес, які говорили про таке. В першу чергу треба зруйнувати споруду Керченського мосту, ну, щоб позбавити стало логістики ворожий контингент, що діє в Криму та Севастополя, також на півдні Херсонської області. А далі системно та методично за допомогою того самого ракетного та далекобійного високоточного артилерійського озброєння руйнувати ворожі військові об'єкти в Криму та Севастополі. Їх там, до речі, чимало. 232 знайшли наші незалежні журналісти-дослідники, хоча кажуть, що їх там може бути взагалі до 5000. Тож очевидно, що для того, щоб ми були максимально ефективними, позбавляючи ворожий військовий потенціал, його міці та можливості,
Нам потрібні ракети, нам потрібна авіація, нам потрібні далекобійні артилерійські системи. Все, того нам критично бракує. Коли ми їх отримуємо і в якій кількості, важко прогнозувати, зважаючи на досить складні внутрішньополітичні процеси, як в Сполучених Штатах Америки, так і, в принципі, позицію наших європейських партнерів. Бо від них ми чуємо часто обнадійливі заяви, але чи завжди ці заяви трансформуються в конкретні кроки, спрямовані на посилення наших бойових можливостей. До речі, зараз в полі вікні база відпочинку «Прибой». Угу. На цій території пройшло моє дитинство. І звідки здіймаються зараз клуби дима? Це військове летовище «Сакі» на території населеного пункту Нова Федорівка. Та саме там, 9 вересня 2022 року, сталося займання, яке призвело до того, що 30% морської авіації російського Чорноморського флоту перетворилося от на той самий попіл. Угу. Пане Владиславе, а ну от ви особисто до якої думки більше схиляєтесь? До того, що західна, що Америка допоможе нам рано чи пізно, ну хотілося б найближчим часом, чи все ж таки, от я до чого запитую, бо зараз же Зеленський говорить про те, що у сирського зараз є два плани з підтримкою так Сполучених Штатів, і наскільки ми зрозуміли, без неї. От ви більше до якого плану схиляєтесь? Вибачте, це моє рідне містечко Сакі, я просто дивлюсь в полі вікно, це мій дім. Але ж що стосується ситуації, в який спосіб далі буде розвиватися ситуація на полі бою, я маю дуже серйозну скепсис щодо зміни позиції спікера американського конгресу. Здається, що висновків він не зробив і буде далі займати таку позицію непохитну. Мовляв, спочатку вирішення питання по південному кордону Сполучених Штатів Америки, а потім вже питання військово-технічної підтримки дій українського війська. І це насправді кризова ситуація, адже 61 мільярд, на який ми дуже розраховуємо в рамках військово-технічного співробітництва з Америкою, є надзвичайно вагомим аргументом, який серйозно посилить наші бойові можливості. Ми вже зараз втрачаємо, бо навіть якщо і коли то рішення буде ухвалено, ми втратимо час на логістику, на переміщення всього того устаткування, майна, озброєння, боєприпасів до того озброєння, яке потрібно нам станом на учора. Тому очевидно, що треба шукати різні варіанти, і очевидно, що ключовий план, елемент плану Б – це стратегічна оборона, це створення потужних систем фортифікації заради того, щоб максимально убезпечити в безпечному просторі наших воїнів, ну і в такий спосіб зупинити в тому числі просування ворожого війська. Бо вже нині співвідношення засобів артилерійського ураження не на користь українських сил оборони. А після того, як ми почули звістки від представників уряду Південної Кореї, мовляв, Пхеньян передав для Москви за останній час близько 3 мільйонів артилерійських снарядів 152-го калібру. Це серйозний виклик. Виклик, якому нам ще належить визначитись, як протистояти, адже зброя є визначальним компонентом у війні такого рівня інтенсивності. А як ви оцінюєте, пане Владиславе, от наостанок у вас запитаю, бо ми сьогодні не проговорили із героями новину, яка з гостями новину, яка з'явилася на Financial Times. Вони говорять про те, що, мабуть, ви бачили, Росія готується до вторгнення Китаю і тренується застосовувати ядерну зброю. Що це за повідомлення, якщо ви з ним ознайомились? Я бачив це повідомлення, і воно подавалося в контексті того, що досить низька порогова планка ухвалення рішення урядом Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї. Зазвичай військові проводять різні варіанти навчання і готуються до відсічі різних варіантів агресії. Той варіант, про який йдеться, це протистояння з народно-визвольною армією Китайської Народної Республіки, але ж це ж один з варіантів. Зазвичай військові готуються до найгірших варіантів розвитку ситуації, тому і так активно комунікувалося під час опрацювання цих навчань компонента застосування ядерної зброї. Чи наважиться таку компоненту реалізувати Путін у відношенні до України? Ну, насправді, навесні 22-го року досить серйозно у владних колах нашої країни обговорилось питання
такого факту планувався ядерний удар з боку Російської Федерації по одній з західних областей нашої країни, по об'єкту військової інфраструктури. Але тоді, мені здається, спрацювала залиштункова дипломатія, простіше кажучи, Путіну пояснили західні партнери, що не варто того робити, бо наслідки будуть катастрофічними як особисто для Путіна, так і безпосередньо для усієї Російської Федерації. Тобто того не сталося. Але ж ми маємо розуміти, що Путін постійно шукає можливості, він тисне настільки, щоб зрозуміти, коли його зупинять, і єдиний аргумент, який Путін та його поплічники розуміють, це аргумент сили. Дякую вам за вашу аналітику. З нами на зв'язку був Владислав Селізньов. До зустрічі в ефірах, військовий експерт і речник Генштабу Збройних сил України 14-17 роки.